Пригадаємо правила вживання апострофа в українських словах. Отже, ми ставимо апостроф після обов'язково твердих приголосних, що входять до вислову. Мавпа був, а також приголосний Р. Отже, їх тут 5 губних, а також приголосний Р. Цікаво, що саме після цих приголосних. В сумнівних місцях в словах може бути апостроф перед я-ю-єї, є», але ніколи не може бути м'якого знаку перед цими ж самими я, ю, є та «ї». Отже, наприклад, в словах пір-я ставимо апостроф після твердого р, що входить до вислову любов'ю після губного в м'яч. Після губного М. Зверніть увагу завжди перед я, «ю», «є», «ї». Перед жодним іншим голосним чи приголосним апострофа бути не може. Далі ми ставимо апостроф також після префіксів, що закінчується на будь-який приголосний. Далеко не БПМФ. Будь-який. Це не важливо, який, хоча може інколи зустрічатися. Якщо це в префіксі, і в приголосний звідси. Отже, безядерний ми ставимо апостроф тому, що префікс закінчується на твердий приголосний, але корінь починається на контрольні ті самі приголосні я, ю є. ї. Слові об'їхав. Ставимо апостроф після префікса, що закінчується на твердий, б, перед ї. «З'їв» після префікса, з. Твердий приголосний з, і далі йде І. Нагадаю, що апостроф показує, що ми вимовляємо роздільно слово, тобто ми на місці апострофа робимо невеличку паузу, призупиняємось. І букви Я, Ю, Є, «ї» в таких словах з апострофом обов'язково дають завжди по два звуки. А зараз я хочу звернути вашу увагу. На особливі слова, бо вони нібито на перший погляд всі схожі, черв'як, верб'я, моркв'яне свято, але в якихось із них апостроф потрібен, а в якихось із них апострофа не ставимо. Чому? Якщо ми розглянемо ці слова, то помітимо, що в слові черв'як є всі підстави для того, аби поставити апостроф. Але, отже, ми маємо в ось він з мавпи був. Далі ми маємо я «ю», «є», «ї», ось ми маємо роздільну вимову черв'як, і ми хочемо поставити апостроф. Так само в слові верб'я є б, із мавпи був, і є я. В слові «моркв'яни» є в і є я, в слові свято є в і є я, але чомусь апостроф десь буде, десь не буде. Все, що ми з вами спостерігаємо, сумнівне місце відбувається в коренях. Отже, важливо ось на що звернути особливу увагу. Якщо в корені дійсно є останній приголосний із мав «був», я напишу так, умовно. Мав, пабув, зрозуміло, є, «був». але в слові черв'як і верб'я перед цими. Приголосними, що входять до вислову про мавпу БУВ, стоїть ще й приголосний Р. Це дуже важливо. Якщо в корені перед приголосними з мавпи БУВ є Р, то ми обов'язково перед я ю є «ї» апостроф поставимо. Саме тому, що тут є Р. Дивимось на наступні слова. Морквяний є В і є я, але перед В стояв К. Це не «р». Є В і є я в слові свято, але перед В стояв С. Тут можуть бути будь-які приголосні в інших словах, таких як духмяний, тьмяний і подібні. Якщо в корені немає Р, Перед мавпа був, то не буде і апострофа. Можна так запам'ятати. Тому що оці слова морквяний святоцвях, святослав, тьмяний і подібні, інколи просто в підручнику даються як винятки. Але їх не треба заучувати. Можна просто звернути увагу на те, чи є в корені літера Р. Перед мавпа був. Якщо Р немає і апострофа немає. Бо якщо вам треба у вправі вставити апостроф або не поставити апостроф, ми не знаємо, як воно звучить твердо, чи м'яко, ми сумніваємось. В диктанті просто можна прочитати навіть навпаки, не твердо, де треба твердо. Тут те, що ми побачимо, а ми побачимо, чи є літера Р, чи немає «р», буде для нас якраз підказкою, потрібен апостроф чи ні. Таким чином, в словах черв'як, верб'я, торф'яний, серм'яга і так далі апостроф потрібен. В слові ж морквяний і свято ми апострофа не ставимо.